про прикрий інцидент, який стався минулого четверга. Депутати Народного фронту зареєстрували постанову номер 3429, якою передбачається об'єктивне розслідування всіх обставин справи і всіх сторін, які приймали там участь. Зараз багато точно розмов в пресі і не завжди ЗМІ розповідають про всі події об'єктивно. Тому маємо раз і назавжди з'ясувати обставини цього інциденту і поставити крапки і в цій історії, і з історії рукоплакатства у парламенті взагалі.